Привіт, мої дорогі друзі! Мене звати Інна, my name is Інна. Вітаю на каналі Speak Ukrainian. Welcome to my YouTube channel Speak Ukrainian. This is a special video because I'm going to interview Matt. Привіт! Привіт! Ми познайомилися тут у Техасі, і Мет говорить українською мовою, в нього дуже цікава історія. So I met Matt here in Texas. And he has a very interesting story, and he is fluent in Ukrainian, and I hope it will be very useful for you and it inspire you to learn Ukrainian language. So this interview will be in the Ukrainian language, but feel free to check out, there is a English subtitles. Так, Мете, розкажи про себе, представся, хто ти, звідки? Так, звичайно, мені звати Меттью Ор. Народився я в Техасі, тут, але в іншому місці, це в Х'юстоні народився. Ось саме так, якщо коротко. А так, я довго вивчаю мови, і це така довга історія, але я у дитинстві вивчав іспанську мову, а потім навіть на рік вивчав китайську мову, а потім російську. І зараз вивчаю українську, немало років. Розкажи про свою освіту. Так. Про мою свою освіту. В мене диплом російської мови і літератури. Це мені трошки незручно через це, але я, чесно кажучи, я через це не шкоджу, бо це було дуже такий цікавий досвід для мене. Коли ти почав вивчати російську мову і чому? Так, це тому, що я пам'ятаю, коли я був маленьким, я взагалі цікавився мовами, і мені було дуже цікаво навіть у школі, чому. Просто в мене було таке почуття, що я маю дуже мало контакту з культурами колишнього Радянського Союзу. Так. І тим більше нам в школі розповідали про те, що це була якась дуже потужна імперія і все таке, а тим більше мені цікаво, а що там відбувається зараз. Так. І тому я став трошки цікавитися цією темою. А потім я став вивчати російську на першому курсі в університеті. З нуля? З нуля. Так. З нуля. І скільки часу тобі знадобилося, щоб вивчити на такому хорошому рівні? Багато років, чесно кажучи. Тобто я 2 роки вивчав в Штатах, в Вашингтоні. Я навчався в університеті Джордж Вашингтона в Вашингтоні. І в них була досить така хороша програма східноєвропейських мов і культур. Але, чесно кажучи, коли я приїхав у Росію у 2014 році, в перший раз, після 2 роки навчання, я взагалі не міг... Не розмовляв. Так, я не розмовляв. І саме тому мені було дуже тяжко, коли я тільки приїхав в Росію. Але я думаю, що за 2 роки у Росії я на рік через обмінну програму там навчався в Петербурзі. Потім залишився працювати ще 2 роки. І, чесно кажучи, я думаю, що тільки після першого року я став більш-менш комфортно себе відчувати і нормально розмовляти. Тому це я вважаю, я думаю, що це буде цікаво твоїм слухачам. Просто це дуже важливо зрозуміти, що це треба дуже довгий час і дуже велике бажання з боку людини, яка вивчає мову. І тому я не думаю, що варто очікувати якісь дуже швидкі результати. Абсолютно. Це і ось так. Так, скажи, будь ласка, ось це, ми не говоримо тут так, що російська мова, так, не про це. Просто я запитувала про це, щоб Мет розказав про свій як бекграунд. І саме що цікаво, щоб ти поділився досвідом, коли ти почав вивчати українську мову, чому? І чи було тобі складно на початку змішувати 2 мови, тому що вони належать до східноєвропейської групи мов, і це дуже складно. І в нас є дуже багато студентів, підписників, які раніше вивчали російську мову, а потім переходять на українську, і в них виникає дуже багато складнощів.
ти можеш розказати про цей свій досвід і які ти міг би дати поради? Так, звичайно. Ну, але тут було, мені здається, декілька питань. Так, дуже давай спочатку. Коли ти почав вивчати українську мову? Так. Чому? Так. Для чого? Ну, Розкажи. в принципі, я хотів вивчати українську мову багато років, бо я в перший раз приїхав у Росію у 2014 році. Це було, коли відбулася так звана анексія Криму. Так, так. І відразу я зрозумів, що українська мова, нація, країна, що це одна із найважливіших країн світу. І тому я відразу хотів вивчати українську мову, так? А коли я після мого досвіду у Росії, я знав, що в принципі я хотів повертатися до Штатів, щоб навчатися в магістратурі в нас. І відповідно я знав, що я 100% хотів вивчати українську мову. І так виходить, що у університеті мого штату, Техаського університету, є програма, і тому я такий, це просто чудовий варіант. Так. Це де я зараз викладаю, до речі. Так. Ага. І саме тому я сказав, чудово, піду саме туди вивчати українську мову. Але тут є, звісно ж, і я думаю, що ми, якщо буде цікаво, ми можемо пізніше повертатися до цього моменту. Але тут і фінансовий фактор має свої значення, свій вплив. Так, ось це також дуже важливо, Мет, розкажи про це. Бо виходить, що оскільки я вже знав російську мову, я можу на бюджеті Сполучених Штатів Америки вивчати і українську мову. Так. Добре, а якщо б ти не знав російської мови, то що? То виходить, що в магістратурі ти отримуєш цю стипендію, називається FLAS, Foreign Language Area Studies Scholarship, щось таке. Ти отримуєш тільки у такому випадку, якщо ти вже знаєш російську мову. Бо це трошки складна система, але так виходить, що просто там більше грантів, більше грошей. І звісно, просто важають, що не прибутно з боку держави давати гроші, щоб просто з нуля вивчати українську, без російської, бо це дуже пов'язано з менталітетом штату, історією і з наслідками навіть з холодної війни з Радянським Союзом. І тому ідея така, що, звісно ж, треба знати ворога. І звісно ж, гроші даються саме на те, щоб вивчати ворога, а не на те, щоб вивчати якісь інші мови. І тим більше, які не вважаються, раніше не вважалися стратегічними, як вони кажуть, і все таке. Але, чесно кажучи, я хочу підкреслити, що я був, тобто я знав, що це неправильно за багато років до того, як я навіть став вивчати мову у магістратурі, і тому я знав, що я буду вивчати цю мову багато років. Добре. Розкажи, будь ласка, ти почав вивчати українську мову з нуля. Як це було? Як це було? Це цікава історія. По-перше, я думав, що Техаський університет, там навчаються свише 50 тисяч студентів. Саме в місті Остін, так? Так, саме в місті Остіна. І я думав, що якщо я буду на курсі української мови, там буде декілька людей. Ні, виходить, що я єдиний студент української мови. В якому це було році? Це було у 18-му році. Тобто Мет був єдиний, хто вивчав українську мову. Так, і виходить, що я приходжу на заняття, і там моя викладачка Оксана Луцишина, вона там, і вона просто особисто мені викладала мову. Там ще з'явилось буквально 1, 2, 3 студенти вивчали української мови за 3 роки, коли я вивчав мову. Але вони навіть не були зі мною на парах, тобто в них був просто окремий план з цим, і тому виходить, що я 3 роки майже як з репетитором працював з Оксаною. Так. І саме так і було. Але, чесно кажучи, я був у шоці. І саме була така ідея, що українська мова зараз. Чому так мало людей? Бо це настільки важливо зараз. Так, цього року у нас 6 людей на First Year Ukrainian і 3 людини на Second Year Ukrainian. 9 людей. Більше, але все одно мало, можна сказати. Так, добре. І чи було тобі складно на початку? Чи плутав ти українську і російську? Що тобі допомогло? Ти можеш дати якусь пораду? Так. Спочатку було
складно, бо, звісно ж, ці мови, оскільки вони слов'янські мови, і вони мають дуже багато схожостей між собою. Було складно. І, звісно, найпроблематичніший момент в тому, що ти хочеш, і ти думаєш, що я знаю, як російською сказати. І тому, чи варто просто сказати це слово, чи, можливо, є якийсь український варіант, чи ні. І ти постійно не знаєш, краще що сказати, чи краще перефразувати таким чином, щоб просто по-іншому сказати. Але звісно, ці мови вони просто трошки сплутаються. Але саме тому дуже важливо вивчати мову з нуля. І я просто моя порада для твоїх студентів в тому, щоб навіть якщо ти знаєш якісь слов'янські мови, там російську, чешку, не знаю, там польську, то треба завжди з нуля почати, щоб якісь... Щоб вибудувати все так, як поступово. Абсолютно. А не хапати якісь частини. Саме так. І для мене це було дуже важливо і дуже ефективно. І тому це моя порада. А також це також дуже важливо формально вивчати мову, тобто ходити на якісь парах, на якісь курсах. І одночасно займатися вдома. Вдома. Що ти робив додатково? Читав щось, дивився? Розкажи. Я почав слухати якісь українські відосики в Ютубі відразу. Навіть не розуміючи всі слова, просто щоб слухати, щоб як якісь для самого себе, просто щоб спробувати. І скільки годин на тиждень ти витрачав приблизно, щоб вийти на такий рівень, який зараз в тебе є? Це дуже тяжко сказати, мені здається. Просто я не особливо тому що дехто просто звичайно. Студентів бере, наприклад, 2 уроки на тиждень, і це всього лише 2 години на тиждень, і вони вважають, що цього достатньо. І потім проходить півроку, і людина має результат дуже такий маленький, тому що це за півроку це це дуже мало годин. Звісно. Тому це дуже важливо додатково самостійно робити, що вам подобається. Слухати музику, дивитися відео. Я думаю, що відео це дуже важливо. Дивитися, навіть якщо ви не розумієте багато, але це ви тренуєте ваш слух. Абсолютно. І хочу підкреслити, що 2 години на тиждень, ти так, якщо з нуля зовсім і не знаєш ніяких слов'янських мов, то виходить, що ти просто вивчаєш слов'янську лінгвістику і систему, різні системи мови, і тому тобто в тебе прогрес буде дуже такий повільний, і саме тому важливо додатково займатися. І вдома, і якщо ти хай ти будеш 2 години на тиждень формально вивчати мову, а також я раджу і 2 години на тиждень, також просто спробувати додатково щось слухати, щось робити. І не те, що ти робиш на уроках формально, а щось інше, щось те, що тебе реально цікавить, і спробувати це зробити. А потім ти дізнаєш, що тут мені щось не вистачає, тут треба покращити цю область моєї мови, і все таке. Тому так, добре. І скільки пройшло часу, що ти відчув, що ти можеш вільно себе почувати, говорити українською? Скільки це років приблизно? Я думаю, що просто у мого випадку це було приблизно рік. Тобто, оскільки я вже знав російську, я за рік міг більш-менш говорити, розмовляти, з помилками, звичайно. І не те, як зараз розмовляю з тобою, бо це було ще взагалі немало років, тобто десь майже 5. Тому але так, я думаю, що якщо ти маєш базу і ти готуєшся, то в принципі ти можеш за рік розмовляти. Добре. Скажи, будь ласка, ким ти працюєш і чи ти використовуєш знання російської і української мови на роботі?
Так, я працюю геополітичним аналітиком, і відповідно я користуюсь мовою щодня. Так, так. Це просто має прямі стосунки до моєї роботи. І відповідно, і це і звісно, це свого роду практика, і тому я просто моя мова, вона покращиться кожен день, мені здається, і саме тому я розмовляю так, як зараз. Так, чудово. Скажи, будь ласка, чи ти був коли-небудь в Україні? Якщо так, то коли і де? Так, я був в Україні, здається, там 5 разів, можливо. 5 разів, так. Щось таке. Під час повномасштабного вторгнення. Так, і в тому числі 2 рази в час повномасштабки. Так. І де ти був, в яких містах? Розкажи. Я пам'ятаю, я в перший раз був в Україні у 2014 році, і ми з братом, з татом, ми потраплялися на митих сторонників кандидата в президенти Порошенко у Львові. Так, і це було зовсім неочікувано. Так. Це було, мені здається, травень місяць, щось таке. Так. І це було дуже цікаво, і дуже, просто бачити стільки патріотичних українців, які там були на вулицях, і ми відразу відчували, що ми були в цікавій і потужній атмосфері, і мені саме місто Львів дуже сподобалось. І це перший раз, а потім я повертався декілька разів. Я був у різних містах України. Які твої такі враження про Україну склалися? Дуже позитивні. Всі міста дуже гарні, дуже особливо мені подобається Київ. Люди чудові, посміхаються. Ти впевнений? Так, я впевнений. До речі, це стосується навіть і зараз. Я завжди здивований у позитивному сенсі, що українці можуть продовжувати жити і бути людьми навіть в такі складні часи, як зараз. І це я вважаю, що це дуже велика перевага і особливість українців. І, звісно, це просто неймовірно. Ти тут є активним учасником української ком'юніті, і я познайомилася з Метом через Ярославу. Ярослава була переді мною учасницею Фулбрайта, викладала. І ти ходиш на мітинги, на різні івенти. Які твої враження про українців? Що ти думаєш про нас? Чи легко тобі спілкуватися з нами? Так, абсолютно. Мені завжди цікаво спілкуватися з місцевими українцями тут в Остіні. Вони дуже цікаві. До речі, коли я навчався в Техаському університеті, звісно, я на деяких заходах був, але я з ними я не спілкувався особливо. А після повномасштабки я включився в це ком'юніті, і там мені дуже цікаво з ними. І мені завжди просто навіть з дитинства було цікаво цей іммігрантський досвід, як це бути іммігрантом в Штатах, і там тим більше для українців. Тому мені просто завжди цікаво почути про їхні проблеми, про їхні ставлення до різних моментів в Штатах, житті в Штатах, і як вони сприймають нашу культуру, нашу політику, все. Мені, в принципі, це цікаво. Так. Чи є якісь українські традиції, які ти взяв до себе, які ти любиш, не знаю, якісь щось, чи їжа, чи якісь святкування, чи якісь традиції, що ти взяв в своє життя і також маєш це? Перейняв. Так, є такі моменти. Наприклад, я дуже люблю гречку. Так. Це від каші, якщо хто не знає. І тому, звісно, я дуже люблю українську їжу.
І у себе вдома я готую деякі, скажімо, українські страви. Наприклад. Ну, наприклад, там гречку з котлетами. З котлетами, так. Звісно, на жаль, я досі не вмію готувати борщ, але я хочу навчатися. Так. Ну, наступного тижня в нас буде борщ паті, тому приходь і будемо разом робити. Я дуже очікую. Так. Добре. Я думаю, останнє запитання, але воно доволі складне. Як аналітика, як ти думаєш, яке буде майбутнє в Україні? І як ти себе бачиш? Чи збираєшся ти ще приїжджати в Україну? От мені цікава просто твоя думка. Так, звісно. Ну, по-перше, я однозначно збираюся повертатись в Україну. Це дуже важливо. І навіть я хочу нормалізувати цей процес для американців. Я вважаю, що якщо... Чому американці мають приїздити в Україну? Саме тому, щоб підтримувати, і вони можуть, бо вони просто, якщо вони це побачать своїми очима, то я думаю, що це вони багато чого зрозуміють. Так. І це перше. І просто фінансово, так? Якщо просто якщо приїжджають, то таким чином вони будуть і підтримувати. Так? І, звісно, якщо ти збираєшся приїхати в Україну, дуже важливо готуватися. Дуже важливо якусь допомогу привезти для військових, для цивільних організацій. І це не так складно, бо є немало фондів, які знають, як правильно підтримувати українців. Навіть у нас є тут в Ослі, Техасі, місцевий... дуже потужний фонд. Дуже потужний місцевий фонд, організація називається Liberty Ukraine. Так. Я думаю, що ми можемо ставити посилання. Обов'язково, так. Бо це зовсім, спочатку була зовсім місцева організація, але вони дуже допомагають Україні. І вони завжди, до речі, просто шукають людей, які готові приїхати в Україну і допомагати. Тому є різні можливості. І тому, це однозначно. Але щодо, я, чесно кажучи, я оптиміст щодо майбутнього в Україні. На жаль, є велика ймовірність, що війна буде продовжуватися, і треба треба це усвідомити. Але коли закінчиться війна, і я впевнений, що вона закінчиться, коли вона закінчиться, то я великий оптиміст щодо майбутнього в Україні. Я думаю, що люди будуть повертатися в Україну. Так. Ну, звісно, я сама хочу повернутися. Так, я думаю, що буде дуже багато підтримки з боку західних країн. І буде перебудова в Україні, і це буде чудово. І тому я вважаю, що просто треба це зрозуміти, і треба йти вперед, рухатися вперед і підтримувати Україну. І у такому випадку все буде добре. І нам потрібно таке зробити у будь-якому випадку, мені здається. Так, в нас немає вибору. Так, абсолютно. Так, це єдиний вибір, єдиний шлях. Чудово. Я дуже тобі вдячна за розмову. Ти прекрасно розмовляєш українською мовою. Я дуже від цього тішуся. І я сподіваюся, що це відео було корисне. Для студентів вони отримують якісь нові ідеї, поради від тебе, а українці порадіють, що нас ще підтримують, люблять. Звісно. Дуже дякую за запрошення. Була чудова розмова, і я готовий знову прийти, якщо буде бажання. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях запитання до Мета. Дуже дякую за перегляд. Thank you so much for your support. Thank you for watching this. Please like this video, subscribe, leave your comments about this video. You can ask your questions and maybe we can make another video. Все, дуже дякую. Па-па. Па-па. Па-па.